Яким критеріям повинні відповідати люди, що складуть справжню українську еліту? Якою має бути справжня українська еліта? В одному з попередніх відео я казав, що одна з ключових наших проблем – це те, що в нас немає своєї еліти, а її місце зайнято антиелітою, яка працює проти України, і псевдоелітою, яка імітує собою еліту, але не виконує функції еліти. В цьому відео я хочу розповісти про ключові критерії, яким повинні відповідати люди, які є справжньою українською елітою. І цих критерій, на мою думку, є два насправді. Перший критерій – це глибоке розуміння того, що насправді відбувається. Мова йде саме про глибоке розуміння. Не поверхневе розуміння, не примітивна, виключно антимосковська риторика. Тому що, якби очевидно, що Москва – ворог, який прийшов до нас, на нашу землю, вбиває нас, гвалтує, грабує, робить все, страшні звірства і терор. Це очевидний ворог. Проте вороги Москвою не вичерпуються. А причини війни, причини того, як ми опинилися в цій ситуації, вони набагато складніші. І от ті, хто повинні належати до справжньої еліти, вони повинні набагато глибше від загалу розуміти, що відбувається, чому відбувається, як нас довели до такого стану, що спричинило війну, як нас зробили настільки слабкими, і так далі, і так далі. Оце розуміння – це перший елемент. Але він сам по собі є недостатнім. Окрім розуміння цієї ситуації, другий елемент – це дієвість. Це активне ставлення до теперішньої ситуації. Ти не можеш просто розуміти і нічого не робити. Ні, якщо ти розумієш, що погано, ти шукаєш способи виходу. Ти шукаєш однодумців, ти шукаєш, як об'єднатися, як структуруватися для того, щоб змінювати ситуацію. Ти шукаєш механізми зміни, інструменти для зміни ситуації, з допомогою чого. Ти стараєшся докопатися до першопричин, ти гуртуєшся, ти здійснюєш якусь активну фізичну діяльність. Тобто, хто на фронті, хто волонтерить, хто допомагає фронту, хто воює в інших напрямках насправді, світоглядний рівень війни, інформаційний рівень війни. Поки ми програємо на світоглядному, на інформаційному рівні війни, які є вищими, ми насправді на фізичному перемогти не можемо. Структурно-організаційний рівень війни. Це той рівень, де має народитися українська сила, яка буде реалізовувати те, що відбувається, те, що нам потрібно на світоглядному, на історичному, на інформаційному рівні. Його треба якось реалізовувати на фізичному. От структурно-організаційний, тобто потреба такої української сили, це також дуже важливе для нас завдання. От ті, хто повинні належати до справжньої еліти, вони повинні активно діяти над створенням такої сили. Тому що наша українська неорганізованість – це одна з дуже болючих першопричин нашого теперішнього стану. Ми повинні розуміти, що держава Україна, як держава українського народу, має бути вищою формою організації українського народу. Організації, організованість – це все дуже важливі речі. Дякую вам всім за увагу. Якщо ви розділяєте ці погляди, розумієте, про що я кажу в цьому відео, то насправді ви є одним із тих, хто буде формувати українську еліту. Прошу вас вподобати, коментувати, поширювати дане відео, поширити його собі в соцмережі, поширити його друзям, підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Власне, це відео – це одна із цеглинок, які я хочу закласти як основу україноцентричного світогляду. Ми повинні побудувати свій україноцентричний світогляд, який буде для нас основою для перемоги над зовнішніми і внутрішніми ворогами. Тому дуже вдячний за вашу інформаційну підтримку. Дякую, до наступних зустрічей.